Трагедія на Рівненщині. Близько опівночі там розбився військово-транспортний гелікоптер Мі-8. На борту було четверо членів екіпажу. Усі вони загинули. Вертоліт вилетів із військової частини у Бродах на Львівщині о 22:00 і здійснював, кажуть військові, навчально-тренувальний політ. Та о 23:27 зв'язок з екіпажем раптово перервався. Ближче до ранку стало відомо, Мі-8 упав посеред лісу та спалахнув. Із місця авіатрощі Анна Махно. Уламки Мі-8 та обгорілі дерева – це поки що єдині фото з місця трагедії. Розгорнуті намети, ще відніються автівки військових, правоохоронців та рятувальників. Авіатроща сталася зо кілометр звідси у лісі. На місці інциденту не пропускають ні журналістів, ані родичів військовослужбовців. Там тривають слідчі дії. Тут виставлений пост спеціально, щоб ніхто з невійськових, не спеціальних структур туди не пройшов. Гелікоптери з чотирма членами екіпажу здійснював навчально-тренувальний політ із військової частини в Бродах. Кілометрів зо 20 звідти, біля села Сестрятино, вже на Рівненщині, майже опівночі. З пілотами зник зв'язок. Ну щось заревло так страшно. Я думала, що трактори йдуть на поле. Олена зайшла, каже, то самоліт літів, каже. Так ревло. Лягла спати, але машини сюди-туди ганяють. Думаю, що таке, що сталося. Кажу, певне, хтось помер, що так машини. Але чую, що тут тягачі, таке, так, щось таке тяжке йде. І така заграва там. Гвинтокрил упав у лісі і спалахнув. Як це було, помітили з іншого борту і передали інформацію керівнику польотів. Усі четверо членів екіпажу Мі-8 загинули. Це Ігор Мазепа, командир 16-ї окремої бригади армійської авіації ЗСУ. 25-річний Павло Дацюк зі Львівщини і Володимир Пупенко із Вінниці. Та 38-річний Василь Романюк із Бродів. У частині кажуть, вертоліт був після капітального ремонту. За його штурвалом був комбриг, пілот першого класу. Весь екіпаж був досвідчений. Крім того, практично всі вони приймали неодноразову участь у миротворчих операціях. Тому досвід був громадніший, як виконання польотів в горах, вночі, в день, в складних метеоумовах. Чому впав гелікоптер, з'ясовує Державне бюро розслідувань та військова прокуратура. Розглядають кілька причин. Слідством розглядається декілька версій, в тому числі технічна несправність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. Всі ці версії опрацьовуються. Про загибель військовослужбовців родичів повідомили зранку. Це мати борттехніка Павла Дацюка. Я не можу самі нічого зображати. Вибачте, будь ласка, я нічого не можу говорити. Рідне село старшого лейтенанта Павла Дацюка лише за кілька кілометрів від місця авіатрощі. Односельчани страшною звісткою приголомшені. Сьогодні виповнюється 40 днів, як помер його батько, теж військовий. Ну я не можу, мені голові не вкладається, що таке було статися. Куди летів екіпаж, у військовій прокуратурі наразі не розголошують. Кажуть, щоб не зашкодити слідство. Нині ж відкрили провадження за порушення правил польотів або підготовки до них, що спричинило трощу. Польоти заборонили. На Львівщині оголосили жалобу. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Рівненщина, Львівщина, спецкор 2+2.